І можемо долучити просто зараз Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію. Доброго ранку, вітаю. Якщо ви пригадуєте, ще влітку, напевно, на початку осені, ми з вами неодноразово підіймали тему літаків, постачання сучасних літаків українським силам повітряної оборони, зокрема нашим льотчикам, але обговорювали в контексті того, що у нас поки що відсутня інфраструктура, немає там спеціальних аеродромів, немає навчених екіпажів, пілотів, але на тепер це вже все є або в процесі, і, власне, крига, як то кажуть, скресла. Але тепер в мене питання щодо наявності самих літаків, на що варто було б очікувати. Ви раніше зазначали, ну, буквально днями, що було б непогано, якби ми отримали 5 повітряних бригад. Це, в принципі, от та кількість, яка би забезпечила всі потреби наші на тепер. Але ж ми знаємо, що літаків бракує. Зокрема, ми можемо говорити, напевно, ну, країни можуть віддавати свої літаки, якісь списані, як це з Німеччини, наприклад, літаки Торнадо або інші варіанти. Але ми просимо F-16. Чи можемо ми розраховувати, точніше так, на які літаки конкретно, в якій кількості ми можемо розраховувати від яких країн вже в найближчі тижні або місяці, тому що нам це вкрай важливо, скажімо, мати вже на кінець зими, початок весни. Ну, бачите, у нас дуже суспільство обговорює, дуже багато експертів і дуже багато інформації з інтернету, хто що має, хто де списав. Воно все в відкритому доступі і дуже багато припущень. І вже треба брати начебто все, що є. А ми вже тут розберемося. Ну так це не працює. Є група у вищому нашому військовому керівництві, яка проводить консультації з партнерами, який саме тип літака, в якій кількості стане в Україні в нагоді і буде взагалі основним типом бойового літака. Ця робота не припинялася з самого початку повномасштабного вторгнення. Вона велась і до війни ще, тому що це дуже важливе питання надання літаків. Скільки це буде? І ви кажете, станом на зараз 5 бригад. Ну це неможливо отримати одразу. Ні, я зазнаю. Ні, це ваші слова, що в ідеалі ми, нам би отримати 5 бригад. В ідеалі, тобто так, вже в прикінцевому результаті. Зараз ви говорите, говорили про 24 борти, про 24, так? Я так розумію, що це вже те, що нам точно пообіцяли. Ні, такого абсолютно немає. Це іспанський журналіст трошечки там неправильно переклав, так, як воно повинно бути. Я мав на увазі, що озброєння такого типу приходить не одразу, так? Ми розуміємо, скільки це літаків, яка кількість. Зрозуміло, що це буде спочатку кілька підрозділів, як це є зараз із системами протиповітряної оборони, які нам надають. Підрозділ авіаційний – це ескадрилья, тому кілька ескадрилій для початку, потім ще і нарощується. І в кінцевому результаті ми маємо отримати ту кількість літаків, яка може забезпечити нам охорону повітряного простору і разом з системами протиповітряної оборони скласти протиповітряну оборону держави. Ми бачимо, хто нам протистоїть на сході і в якій кількості. Так, то, що противник зосередив угруповання на початку війни 700 літальних апаратів, і воно фактично і не зменшилось, тому що, незважаючи на те, що знищено багато літаків та вертольотів, вони можуть зсередини країни їх поповнювати, так, підтягувати. Тому ворог серйозний, і нам потрібно велику країну, одну з найбільших в Європі, захищати великою кількістю літаків. Хочу нагадати, що у нас зараз є 11 бригад, фактично. Це 3 транспортних, так, навчальна там бригада, також 5 бригад винищувальних, бомбардувальна та штурмова бригада. Це те, що сьогодні на озброєнні. Але це різні типи літаків, які мають різні монофункції, так скажу. А вже літак багатоцільовий, який став би на озброєнні сучасний, так, їх треба менше, тому що вони ж сучасні, зрозуміло, що ефективніші. І до 5 так бригад було, як і є зараз винищувальних, вони б стали в кінцевому результаті, вже, можливо, і в мирний час, стали б на захист нашої держави. А зараз по війні потрібно, ну, мати якомога більшу кількість, зрозуміло, щоб нашу територію допомогти деокупації сухопутним військам, тому що що потрібно саме для контрнаступу, що потрібно для ведення активних бойових дій. Це треба зупинити ворога, як мінімум, так, щоб він перейшов від атаки в оборону. Так само треба досягти переваги в повітрі, бо без досягнення переваги в повітрі, зрозуміло, що успіх наземної операції, ну, неможливий, так, і знищити логістику постачання ворога, так, і де він може робити, що і робилося тоді при звільненні Херсонської та Харківської областей. А для цього, щоб це все втілити в життя, потрібно і артилерія, і танки, і, зрозуміло, що авіація, яка зможе завдавати ударів на великі відстані.
Пане Юрію, близько 20 хвилин тому почала ширитися повітряна тривога, розпочалося все з південних областей. Скажіть, будь ласка, до чого, можливо, варто готуватися сьогодні, яка ситуація в нашому небі? Тому що, пам'ятаємо, понеділок, а Російська Федерація любить влаштовувати такі в лапках «добрі ранки» для нас. Ну, поки що зараз оперативно немає інформації, можливо, це почалося от під час нашої розмови, так інформація надходить оперативна і вмикається дійсно, якщо є загроза або ж застосування ракетного зброєння, а це може бути також ракетна небезпека, тобто застосування і балістичних ракет, тому тривога вмикається не просто так, просимо ще раз їх дотриматися. Ну і ще маленьке уточнення стосовно протидії дронами, адже днями все ж таки Росія кілька десят випускала територію України, які успішно були всі ППО нашими збиті. Але ж небезпека, загроза ще залишається, і це попри те, що деякі там військові об'єкти по виробництву дронів, зокрема в Ірані, були і знищені невідомо ким добродіями. Так, в мене питання: чи можемо ми розраховувати на тлі погіршення відносин, скажімо так, Ізраїля з Російською Федерацією навколо іранського, сирійського питання? Розраховувати все ж таки на більш конкретну реальну допомогу в частині протидії дронів. Отже, там все ж таки є напрацювання системи «Дрон-Дом» концерну «Рафаель» інші. От в цій частині що прокоментуєте? Дуже чутливе питання, яке оприлюднювати, тим паче офіційним особам не варто. Ці речі завжди ведуться консультації з різними країнами, які мають гарні технології, які нам би дуже пригодились. Я переконаний, що про ці речі домовляються, і публічності тут, мабуть, не варто надавати. Ви послуговуєтеся тезами представників Міноборони Ізраїлю, які зазначають, що не вся допомога, яка надається, вона озвучується. Тобто ви багато про що не знаєте. Ну що ж, дякую вам за можливість долучитися до ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був разом із нами. Гарного дня.